дві неповторні обручки, два упевнених, хоча схвильованих, так. Тож з особливою радістю та особливим для мене хвилюванням я розпочинаю весільну церемонію Тетяни та Максима. Ура! Ваші оплески! Зараз хочу звернутися до тебе, Максиме. Подивись уважно на свою кохану. Чи береш ти свої законні дружини, цю чудову дівчину? Обіцяєш берегти, любити всім серцем, всією душею? Так. Чи все обдумала? Чи все зважила? Чи по взаємній згоді вступаєш у шлюб з цим прекрасним хлопцем? Так. Ваші оплески, друзі. Close your eyes. Never let